Одинадцятикласники цими вихідними востаннє мали змогу потренуватись перед здачею випускних іспитів. Пробні тестування зовнішнього незалежного оцінювання розпочались 24 березня. Кожен бажаючий, зареєструвавшись, мав змогу пройти екзамен з необхідного для поступлення предмету. Відповідальна за пункт тестування Галина Яворська каже, що хоч такий іспит називається пробним, від основного екзамену нічим не відрізняється. Полегшень нема ніяких. Єдине, чим воно відрізняється, що після пробного діти по закінченню протягом півгодини вони можуть одержати свої зошити і ключі відповіді. Оце єдине, чим вони відрізняються. Самі ж майбутні абітурієнти, яких у кожному такому пункті проведення пробного ЗНО зареєструвалось більше 200, кажуть, що особливо не хвилювались. Якщо підготуватись до тестів ретельно, то провалити його неможливо. Оскільки це пробне, то як таких переживань немає, сподіваюся, результати як найкращі, переживань немає. Власне, задоволена своїми результатами. Сподіваюсь, я не помиляюся в своїх силах. Були певні труднощі, але я думаю, я справився з ними і нормально, думаю, написав. Нічого, я вже другий раз на тесті. Нормально, ніби нормальні завдання. Багато зробила, то буквально останні тести на відповідність, щоб ставити кілька правильних відповідей, це було трохи тяжко. Система зовнішнього незалежного оцінювання в Україні діє вже кілька років. На етапі введення вона викликала масу протиріч. І навіть сьогодні, варто чи не варто було міняти спосіб проведення випускних іспитів, не дає спокою ані освітянам, ані самим учням. Цьогорічні випускники також не до кінця задоволені процесом такого тестування. Як на мене, тести – це хороший варіант для тих людей, які не є сильні в своїх знаннях. Тобто вони можуть випробувати свою долю або везіння. Але для тих людей, які дійсно гарно володіють своїми знаннями в певних предметів, це не є гарним варіантом. Я би збільшила час, хоч принаймні на півгодини. Я б, напевно, вибрала спілкування, бо тому що там можна набагато більше сказати, ніж на тестах. Там буквально одна неправильна відповідь і вже все, а там можна переправити себе, щось додати більше. Навіть якщо дуже добре підготуватись до іспиту, вивчивши увесь шкільний навчальний матеріал, важливо не забувати і про дрібниці. Деколи запізнення на кілька хвилин чи навіть проста неуважність може стати причиною недопуску до іспиту. З'явитися на пункт тестування без запізнення – це саме основне. По-перше, з чим я стикнулася цього року, в багатьох школах дітей не попередили, що треба мати з собою тільки чорну ручку. Діти поприходили з різними кольорами. Це друге, попередити всіх, що мати тільки чорну ручку. Наступне, мати з собою три документи, з якими вони повинні прийти. Тому що якщо чогось одного нема, вони не будуть недопущені. Ну і все, і максимум знань в голові.